Вітаю вас в ефірі. Головний інформаційний випуск дня, де ви дізнаєтеся про найважливіші події у краї станом на 12 липня. У короткому анонсі про те, які матеріали підготували для вас сьогодні наші журналісти. Ухвалені рішення, сесія Хустської міської ради, потопи у місті, забита водостічна система. Вступна кампанія, низка нововведень, з'їзд адвокатів, конституційні новели. Злочинний заробіток, літня небезпека. Волейбольний турнір, боротьба за першість, храмове свято, вшанування святих Петра і Павла. У червні Інститут масової інформації зафіксував випадки порушень свободи слова та прав журналістів в 11 областях. Лідером із таких порушень стала Закарпатська область, де зафіксовано 4 випадки затримання, погрози, перешкоджання та обмеження доступу до інформації. Далі йде Запорізька область – 3 випадки. І третє місце розділили Волинь, Харківщина, Одеса та Київ. Зафіксовано по 2 випадки. В інших областях – по 1 випадку – Черкащина, Херсонщина, Рівненщина, Львівщина та Івано-Франківщина. Порушували найчастіше цього місяця право журналістів на професію пересічні громадяни, а також депутати облрад, міських рад та прикордонники, народний депутат, правоохоронці та чиновник по 1 випадку. Майже 30 питань розглянули депутати на сесії Хустської міської ради. Здебільшого вони стосувалися бюджету та землі. Тож на засіданні внесли зміни до головного фінансового документу міста, виділили кошти на ремонт вулиць, дитяче оздоровлення, на підтримку соціально незахищених верств населення та встановили ставку земельного податку. Крім того, ухвалили низку рішень, пов'язаних із врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Більше в сюжеті Вікторії Василинець. Насамперед, хуські депутати заслухали звіт головного фінансиста про виконання міського бюджету за перше півріччя поточного року. Так затвердили його. Далі внесли зміни до головного фінансового документа хуста тощо. Враховуючи зазначену поправку, буде збільшуватися. Обранці розглянули ряд бюджетних питань, виділили кошти на ремонт доріг, оздоровлення дітей, підтримку соціально незахищених верств населення та встановили ставку земельного податку. Щодо останнього, то рішенням сесії передбачено ставку податку для сільськогосподарських угідь у розмірі 0,1% від їх нормативної грошової оцінки для ріллі, сінокосів, пасовищ, а також 0,03% від їх нормативної грошової оцінки за земельні ділянки, зайняті житловим фондом та багаторічним насадженням. Фінансове управління дуже так складно попрацювало. І якщо у кого нема запитань по цим пунктам, щоб ми бюджетні питання прийняли в пакеті. Зрештою, за бюджетні питання «Слуги народу» проголосували пакетом і приступили до розгляду земельних питань. Спершу мова йшла про надання дозволу місцевій громадянці на розробку технічної документації із землеустрою щодо поділу існуючого землекористування. Минулі сесії ми затверджували детальні плани по цільового призначення для будівництва житлових будинків. Після чого перейшли до наступних питань. Відтак надали кілька дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення землі у власність деяким громадянам, у їх числі і учасники АТО. Далі затвердили окремі проекти, а у деякі внесли зміни. У Різному говорили про списання основних засобів КП ЖЕК номер 2, яке нещодавно ліквідували. Це фактично залишилося лише спам'ятник. Не ліквідають залишкового балансу варті 600. Але основні засоби потребують списання на сесію. Депутати таке рішення підтримали, потім надали ще кілька дозволів на розробку проєктів детального планування окремих територій міста та Кіриш. Наприкінці ж сесійного засідання оголосили про необхідність проведення позачергової сесії міської ради у середу 13 липня. Розглядатимуть окремі земельні питання. На цьому сесія завершила свою роботу. Місяць тому ми вже повідомляли про те, що Тячів після сильних злив постійно тоне у дощовій воді. Центральну частину міста заливає повністю, а вода заходить у підвали прилеглих будинків. Найбільше від цього страждають жителі вулиці Кошута і Лазівської, адже тут забиті каналізаційні стоки. Більше про те, коли і як у місті збираються вирішувати проблемну ситуацію – в сюжеті. Фото від місцевих жителів про те, що центральна частина Тячева до коліна у воді. Інтернет-ЗМІ поширювали неодноразово. Вулицю Кошута. У місті топить систематично після сильних злив. Як дощі, так воді не треба діватися і затаплює. Злив було, да, була велика вода така, що по коліну тут. Час від часу заливає водою навіть дорогу державного значення Мукачево-Рогатин в межах міста. Та й це не єдине місце, де збирається вода після опадів. У другому кольці
кінці Кошута, де сходиться Кошута і Чехова вулиця. Там кольцо, там недалеко є. Звідси. І там теж вода збирається і так. А виною всьому забиті каналізаційні стоки, через які вода не встигає проходити. Водостявка немає витку, вода збирається. Водостявки зроблені на подйомах, а не в ямах. Наоборот. До того ж, біля кафе на вулиці Кошута, підвал якого після злив повністю у воді, водостічна яма просто засипана цеглою та гравієм. Швидше за все, вирва заважала автовласникам, але замість того, аби поставити надійну решітку, наробили ще більшої біди. За словами першого заступника міського голови Івана Клибана, місцеві жителі обіцяли її розчистити власними силами. Але каналізаційну систему, через яку страждають й інші вулиці, невдовзі прочистять. А каналізаційну систему ще один раз почистимо, один проміжок від площі Кирила Маркса до головного колектора, там є десь метр 80-70, питання буде само собою зняти. Незабаром у міській раді планують закупити спецтехніку для систематичної очистки каналізації, адже поки що її доводиться орендувати із сусідніх областей. Чеський край Височина виділить 100 тисяч корун на допомогу постраждалим від граду закарпатцям. Днями на адресу Закарпатської обласної ради надійшов лист від гетьмана Чеського краю Височина пана Гіржі Бігуника, в якому йдеться про надання фінансової допомоги для подолання стихійного лиха, яке нещодавно зазнало багато районів Закарпаття. У листі гетьман повідомляє, що цю важку ситуацію він взяв до уваги і готовий надати допомогу. Цитую: на найближчому засіданні 12 липня буде запропоновано раді краю Височина до схвалення допомоги у розмірі 100 тисяч корун через благодійний фонд «Віза» на допомогу Закарпатській області для подолання стихійного лиха. На черговому засіданні представництва краю Височина, яке відбудеться 13 вересня 2016 року, розглянемо подальші можливості допомоги. Нагадаємо, наприкінці червня 2016 року в області пройшли грозові дощі, що супроводжувалися рекордної величини градом, сильним буревієм та повінню. На Закарпатті знову чекають погіршення погодних умов. 14-15 липня, за інформацією закарпатських синоптиків, в області пройдуть сильні дощі, грози, місцями сильні зливи та град. Під час грози шквалисте посилення вітру від 17 до 22 метрів за секунду. Очікується поступове зниження максимальної температури повітря на 5-9 градусів. З огляду на це, у ДСНС у Закарпатській області оголосили штормове попередження. Зачарований край налагоджує взаємини з іноземними партнерами. Національний природний парк минулого тижня відвідала група іноземних інвесторів. До складу делегації увійшли директор європейських програм Франкфуртського зоологічного товариства, керівник проекту збереження карпатських пралісів та шотландський інвестор. Іноземні партнери планують таким чином вплинути на інвестиції для сталого розвитку нацпарку, зайнятися розвитком туризму та інфраструктури у краї, переробкою та реалізацією другорядних дарів лісу, таких як ягоди, гриби, лікарські рослини. В Україні вже почалася вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Цього року на абітурієнтів чекає ціла низка нововведень. Змінюється принцип подачі документів, а також введено квоти. На зустрічі із журналістами ректор найбільшого вузу Закарпаття Ужну повідомив і про суттєве скорочення вступників. Якщо 10 років тому їх було понад 500 тисяч, минулого року більше 229 тисяч, то цьогоріч ця цифра сягає 210 тисяч абітурієнтів. Вступна кампанія до вузів вже розпочалася. І станом на ранок цього дня вже є 575 заявок на денну форму навчання і близько по сотні заявок на заочну та у коледж. Одним із нововведень цього року є те, що подати заявку на денну форму навчання можна тільки у електронному виді. Такі нововведення покликані уникнути черг. У цьому році всі документи подаються тільки в електронному вигляді, це стосується денної форми навчання. Звичайно, це вимагає від абітурієнта зайти в інсемдар. Для чого це робиться? Для того, щоб зняти черги. Да? Тому що ви знаєте, що в перші дні завжди був ажіотаж. Однак вступникам на заочну форму навчання та з квотами залишається право подачі документів у паперовому вигляді. Ті вступники на бакалаврат, які мають право на вступ за квотами, за співбесідою і так далі. Чому? Бо ці вступники мають підтвердити свої права за допомогою тих документів, які в електронному кабінеті в жодному вигляді не подаються. В паперовому вигляді подають документи, заяви, вступники, які закінчили коледж. Є також новий перелік спеціальностей та три конкурсні предмети. Два з них визначає університет, третій – на вибір самого абітурієнта. Також цього року введено квоти.
Даються для певних категорій осіб досить вузької категорії осіб. Це які мають право здавати, до речі, екзамени або з поспівбесіді. Це люди, які постраждали під час Чорнобильської аварії і стали інвалідами. Ми розуміємо, що практично таких людей і не буде, дуже одиниці, хто буде вступати. Ті, хто постраждали під час Революції Гідності і стали інвалідами. І ті, хто постраждали під час бойових дій. У найбільшому вузі Закарпаття є і ряд покращень. Це, зокрема, ліцензування аспірантури на 16 спеціальностей та напрацювання для збільшення їх кількості. Також вуз перейшов на нові спеціальності з підготовки бакалаврів та магістрів. З цього року виш розпочинає і співпрацювати з новими європейськими вузами – польським та литовським, що відкриває багато можливостей студентам. Ми перейшли, як і вся Україна, на нові спеціальності з підготовки бакалаврів та магістрів. І навіть акредитовували ті напрями, які у нас були. Це міжнародне право, це соціальна робота. Зараз проводимо роботу з тим, щоб ліцензувати нові спеціальності згідно цього нового переліку. Для того, щоб розширити ліцензійний обсяг тих спеціальностей, які у нас вже є. Окрім співпраці з Поморською академією, яка полягає в двох вимірах, це є безкоштовне семестрове навчання, також програма подвійних дипломів на рівні магістратури, ми починаємо співпрацю університетом міста Бидгощ, Польща, також університетом Миколи Саромериса у місті Литва. Ми шукаємо ті університети, які мають хорошу репутацію, які мають хорошу історію, багато спеціальностей, які пропонують дуже вигідні умови для наших студентів. Завдяки такій реформації у багатьох містах області з'явилися консультаційні центри, де абітурієнти зможуть отримати вичерпну інформацію щодо вступної кампанії. Це Мукачево, Берегово, Тячів та Хуст. До уваги водіїв вантажівок. Нагадуємо, що з 1 липня на території України діють обмеження щодо руху вантажного транспорту дорогами загального користування у світлу пору доби за температура більше 28 градусів за Цельсієм протягом всього літнього періоду. У зв'язку із цим головне правління Нацполіції надає інформацію про наявність стоянок та місць для відстою фур, яким заборонено рух у спекотний період по Закарпатській області. Правоохоронці звертаються до перевізників із проханням дотримуватися норм чинного законодавства та розраховувати час і маршрут руху, зважаючи на обмеження та тимчасові незручності. На Мукачівщині автобус зіткнувся із легковиком. П'ятеро травмовано. 57-річний водій рейсового автобусу виїхав на смугу зустрічного руху, внаслідок чого зіштовхнувся із легковиком. У результаті ДТП постраждали 5 пасажирів. Сталася аварія неподалік села Клячаново, що на Мукачівщині. У результаті зіткнення травми отримали водій легковика та четверо його пасажирів – жителі Мукачівського району. Із численними забоями їх доставили до Мукачівської центральної лікарні. Ознаки алкогольного сп'яніння у водіїв не виявили. На Ужгородщині із 5-метрового колодязя витягли літню жінку та її сина. 11 липня до оперативно-рятувальної служби міста Чоп надійшло повідомлення, що у селі Соломоново на вулиці Миру у криницю впала 68-річна жінка. Коли рятувальники прибули, окрім жінки, у колодязі перебував і її син, котрий кинувся на допомогу матері та спустився туди за допомогою мотузки. Рівень води у криниці становив близько метра, і люди змогли стояти на ногах. За допомогою рятувальної мотузки рятувальники спочатку витягли жінку та передали її до рук медиків, котрі також прибули за тривожним сигналом, а згодом і її сина. За попереднім діагнозом люди отримали загальне переохолодження організму. У селі Ростока, що на Міжгірщині, горіла приватна садиба з кафе. Оскільки вогонь швидко поширювався, працівники Міжгірської пожежно-рятувальної частини покликали на допомогу рятувальників із сусіднього Воловецького району. Всього до ліквідації надзвичайної ситуації залучили 5 одиниць техніки та 15 чоловік особового складу. Загалом вогонь встиг знищити крівлю, перекриття між другим поверхом та мансардою та майно домашнього вжитку. Також пошкоджено стіни житлових кімнат на другому поверсі та мансарді, стіни та майно кафе на першому поверсі. Обставини цього випадку з'ясовують правоохоронні органи. Про конституційні новели та реформи у сфері юриспруденції говорили на з'їзді адвокатів, що відбувся 11 липня у Мукачеві. На зустрічі були присутні правознавці із усієї України. Більше про актуальні питання у роботі адвокатів, що обговорили на семінарі, у сюжеті.
Зустріч організувала Національна асоціація адвокатів України спільно із Спілкою адвокатів України за підтримки Ради адвокатів Закарпатської області. Ми проводимо семінар для адвокатів, це вже традиційно у нас такі заходи. Крім того, хотіли би обговорити новели в законодавстві в зв'язку з тим, що тепер вводиться так звана монополія адвокатів. Тільки адвокати будуть мати право представляти інтереси клієнтів в судах. Ну і безперечним питанням є те, що ви знаєте, останні події – це обшуки адвокатів по Україні. Найбільш обговорюваним питанням зустрічі стало питання нещодавніх незаконних обшуків у адвокатів. Нагадаємо, 5 липня низка адвокатів поскаржилася на незаконні обшуки, які провели співробітники НАБУ. Розцінили як здійснення тиску на адвокатів. І зараз вже є низка звернень від Національної асоціації адвокатів України до правоохоронних органів, до Верховної Ради України щодо створення тимчасової слідчої комісії. Також підготовлено пакет документів до Вищої кваліфікаційної комісії суддів та Вищої ради юстиції щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності тих суддів, які виносили явно неправосудні наше переконання ухвали. Свою позицію із вказаного питання висловив і голова Ради адвокатів області Олексій Фазикош. Я думаю, адвокатура має достатньо заходів, щоб не Національне бюро розслідування, не Генеральна прокуратура, ні Служба безпеки, ні Міністерство юстиції не порушували права адвокатів. Я думаю, ми знайдемо можливість ефективно протидіяти стосовно останніх незаконних, з нашої точки зору, дій. Обговорили і тему реформування адвокатури. Вперше в Європі на конституційному рівні закріплено гарантії незалежності адвокатури. Це нам дасть, що нам дасть ця, як то кажуть, гарантія? І європейці запитували, а чому саме на рівні конституції? Позиція Національної асоціації дуже була проста. Крім інших аргументів, наводили те, що в нашому досить політично бурхливому житті, на жаль, може трапитись так, що якщо це буде закріплено в ординарному, звичайному законі, цю норму можуть змінити, скасувати і так далі. Ну, вона може стати, на жаль, можливо, загрозою така політичною розмінною монетою. Тому саме на конституційному рівні. Також за реформою передбачено монополію адвокатів на представлення фізичних і юридичних осіб у судах усіх юрисдикцій. Це виключне представництво адвокатів інтересів своїх клієнтів у судах. Адвокати задоволені тим, що мали можливість зустрітися та обговорити актуальні питання. Руководство, которое на сегодняшний день стоит у вас как монолит, который защищает каждого адвоката, который стоит в защиту интересов государства. Проведення таких спільних семінарів, спільних нарад, де адвокати можуть відкрито обговорювати ті питання, які є нагальними і для всієї нашої України, і для регіону. Зокрема, Рада адвокатів Закарпатської області планує в цьому році ще ряд заходів, які свідчать про розуміння правозахисниками Закарпаття тенденцій в нашому суспільстві, пов'язаних з реформуванням правової системи та бажання об'єднатись навколо важливих питань своєї професійної діяльності. Спаніелі, який викрив двох дипломатів-контрабандистів на Закарпатті, спершу викрали, а тоді вбили. Теро називали митником, який не бере хабарів, саме тому він став жертвою контрабандистів. Кінолог-прикордонник, який 9 років працював із Теро спільно на кордоні, розповів, що інцидент трапився минулими вихідними у селі Дейда Берегівського району, де і проживав собака. Прикордонник розповів, що традиційно замкнув увечері паркан двору і близько 5:30 ранку помітив відсутність Теро і привідкритий паркан. Повернувшись додому, прикордонник знайшов уже мертву собаку у підвалі. Тобто собаку спершу викрили, отруїли, а потім відпустили, аби тварина начебто померла вдома. Спаніель Теро мав 9 років, а у Мукачівському прикордонному загоні служив близько 2 місяців. До цього часу Теро шукав контрабанду спільно із львівськими прикордонниками. Літо – пора відпочинку та відпусток. Однак під час таких, здавалося, приємних клопотів можна забути про безпеку власного майна. Адже саме у літній період злочинці найбільш активні. Тільки за червень цього року до правоохоронних органів надійшло понад 600 повідомлень про пограбування помешкання. Днями жителька Ужгорода стала свідком крадіжки у власній квартирі. З перших вуст, як все було і як убезпечити себе та житло, розкаже Тетяна Легеза. Ця жінка, назвемо її пані Ольга, заради безпеки буквально на днях стала свідком крадіжки у власному помешканні. Далеко за північ жінка прокинулася від стороннього шуму, але, на щастя, вирішила не звертати на нього уваги. Довгий час шарудіння не стихало, і цікавість все ж змусила жінку прокинутися. Як виявилося згодом, поки пані Ольга спала у її власному помешканні, вже хазяйнували зловмисники. Побачила, що на вікні, лоджа застеклена, зірвана сітка.
подивилася кругом, що в мене повідкриваний комод, всі шухляди витягнуті, дверці відкриті на прикроватних тумбочках. Підійшла на кухню і побачила, що, значить, проникнення невідомими особами, мабуть, було із кухні, тому що вирвата сітка мускатна і вазони з квітами були на підлозі. Але жінка не вперше є свідком пограбування власного житла. Близько 20 років тому до помешкання пані Ольги вперше проникли домушники, але через неквапливість тоді ще міліції затримати їх не вдалося. Наразі зловмисникам не вдалося вкрасти нічого із дороговартісних речей, а тому жінка вирішила не звертатися до правоохоронних органів. Натомість, щоб убезпечити своє житло від можливих наступних зазіхань любителів легкої наживи, вирішила встановити сигналізацію. Тоді ще міліція була, вони своєчасно не явилися, через півгодини тільки, коли вже вори були в квартирі, я тільки чудом спаслася, вилізла на вікно і почала сильно кричати, оскільки там у мене теж перший поверх був. І вони злякалися і втекли. Вирішила звернутися сьогодні зранку до керівництва управління поліції охорони з заявою, щоб установити сигналізацію. І хочу звернутися до всіх ужгородців і жителів області. Не зволікайте, не думайте, що вам то все пройде. Хоч це і дороговато, але воно того варте. Щоб проникнути до помешкання, зловмисники можуть використовувати цілу низку засобів, тому слід добре укріпити своє помешкання. Правоохоронці також рекомендують не розповідати про свої поїздки, а відтак і не тримати цінні речі на видноті. Це стосується і готівки, яку зазвичай зберігають вдома. Укріпити двері, вікна і встановити сигналізацію. Можуть, так би мовити, моніторити дії родини. Тобто, коли вони приходять з роботи, куди вони уходять, чи їдуть вони на відпочинок або з іншої причини залишають помешкання. Проникнення може бути як через двері, так і через вікна. Як свідчить статистика, саме у літній період зростає кількість квартирних крадіжок. І хоч за минулий місяць таких випадків менше, ніж за аналогічний період минулого року, цифра все рівно вражає. Літній період, період відпусток, квартирні крадіжки зростають, оскільки не відпочивають злодії. Зростає кількість таких крадіжок з дачних територій. Не обов'язково, що вони були скоєні влітку, просто люди повертаються на дачі, приходять і бачать, що немає того чи іншого там приладдя. Минулого року було за червень місяць скоєно 689 крадіжок, і цього року 614. Саме тому перед поїздкою на відпочинок, чи як показує досвід у повсякденному житті, радимо бути завжди насторожі. Адже не можна бути певним, на чиє помешкання зловмисники наступного разу будуть зазіхати. У неділю 10 липня відбулися чергові матчі третього туру першості Рахівського району з футболу. Щодо підсумків матчів, то у селі Луг господарі перемогли квасівських футболістів із рахунком 3-1. Рахівчани на своєму полі із мінімальним рахунком 1-0 виграли у ФК «Біла Тиса» із Богдана. Верхньоводянці із сухим рахунком 7-0 завдали поразки новачкам першості – футболістам села Стримба. Вже традиційно підтримав футбольні клуби народний депутат України Василь Петьовка. У Хустському Нижньому селищі провели традиційний волейбольний турнір. До участі у заході запросили не тільки команди з району чи області. Сюди приїхали і волейболісти із Львівщини та Чеської Республіки. Змагання тривали 2 дні. Боротьба за кубок першості була запеклою. Докладніше про те, як проходив турнір та хто став переможцем у сюжеті. Упродовж 2 днів у селі Нижнє селище Хуського району проходив традиційний волейбольний турнір на призи фестивалю «Селиська співанка». Цього року ми вирішили провести такий спортивний тиждень. Це приурочено тому, що завершується якраз чемпіонат Європи з футболу, але ми сказали, що не футболом єдиним. Тому у нас у такому тижні ми його розпочали саме волейбольним турніром. Цього року участь у змаганнях взяло 8 волейбольних команд, а це із Чеської Республіки, Львівщини, Хущини, Хуста, Виноградова та Іршави. Боротьба за кубок першості була запеклою, і вболівальники від малого до великого не стримували емоцій. Давайте, хлопці! Ірсава!
За результатами першого дня до фінальної частини турніру потрапило всього 6 команд. Відтак зі змагань вибули 2 команди – волейбольний клуб «Перкосово» та волейбольний клуб «Хуст Нарцис». Ігри виявилися виснажливими для учасників, адже у кожному поєдинку суперники виявилися гідними один одного. Дуже подобається нам. Цікаві такі рівні всі команди, дуже цікаві запекла боротьба. Потрібно розвивати взагалі волейбол в нашій державі, бо він на такому дуже, скажімо, слабому рівні. І бачимо, так як ми тут нам сказали, що тут в селі є 5 команд, ну, то ми дуже здивувалися, тому що у нас в районі 5 команд є. Тому потрібно розвивати волейбол, показувати, що ми вміємо, що вони вміємо, ділитися досвідом. І, думаю, мусимо йти вперед, тільки вперед. Львівська команда вперше бере участь у цьому волейбольному турнірі. Більше того, вона вперше на Закарпатті. Як, до речі, і представники команди з Чеської Республіки. Проте гості-волейболісти таки під враженням і планують приїхати ще. Команда із Іршаву на теренах Хуського краю не вперше саме у цих змаганнях беруть участь, вдруге. Зараз другий день змагань. Ми сьогодні грали першу гру із Нижнім селищем другою командою. Сьогодні виграли з них 2-0, вчора виграли 2-1. Гра напружена, красива. Наша команда називається ВК «Сокіл» міста Іршава. Вона у нас експериментальна. Зараз у нас є один гравець із Ужгорода, остальні наші місцеві. Ну, стараємося своїми силами. Хороший вид спорту треба розвивати. Але в області зараз, на жаль, щось проблеми з цим. Ігри другого дня проводилися паралельно на двох спортивних майданчиках просто неба. Погода посприяла. Спочатку змагалися по підгрупах, далі відбулася півфінальна частина системи плей-офф, після – довгоочікуваний фінал, в якого потрапили волейбольний клуб «Патріот» Нижнє селище та волейбольний клуб «Сокіл» Іршава. Безперечно, такий турнір, він є достатньо затратним і мушу подякувати від всіх, від організаторів, взагалі від всіх учасників. Це народному депутату Павлу Івановичу Балозі, депутату обласної ради Василю Івановичу Губалю, підприємцям Нижнього селища та волонтерам. Саме за їх зусиль, за когось фінансовою підтримкою, за організацією інших волонтерів відбувається таке свято. У підсумку боротьби за перемогу кращими таки стали волейболісти із Нижнього селища, які отримали найвищу нагороду – золото. Друге почесне місце посіли іршевчани, а бронза – у гостей із Львівщини. Слід відмітити, що цього року призерів нагородили унікальними кубками та медалями, які спеціально для турніру розробили та виготовили власноруч креативні місцеві волонтери. Не обійшлося цьогоріч і без традиційного закарпатського бограчу від організаторів змагань. 12 липня християни східного обряду згадують про апостолів Петра і Павла. У цей день закінчується Петрів або апостольський піст, встановлений церквою на згадку про служіння і страждання святих. Божественна літургія здійснюється 12 липня в усіх храмах. Більше про те, як віряни відзначають храмове свято, у матеріалі далі. Головний зміст служби свята Петра і Павла – це значення апостолів для Христової церкви, їхня ревність, присвячення життя і жертовність. Свято Петра і Павла – це дуже велике свято, тому що Ісус ізбрав Петра, як він був перший апостол Ісуса. І він був простим рибаком. І він так повірив Ісуса, що Ісус йому дозволив в Царство Небесне, дав йому ключі до Царства Небесного. Петро був дуже простим, але дуже духовна людина і дуже вірив Ісуса. Павло був більше якби грамотний, писав. Ну і це ми празнуємо сьогоднішній день, таке свято, бо воно є дуже для нас, як би казати, дуже полезним, тому що ми всі люди смертні і ми хочемо попасти в те Царство Небесне. Ну і хто знає, Петро – то є камінь, то є фундамент, а без фундамента неможливо нічого. Так що то саме цінне. Життя Петра більше за інших апостолів висвітлене в євангельських оповідях, тому що він увесь час знаходився поряд з Христом, особливо сильно був прив'язаний до нього, бо застережно вірив в божественне послання Господа. За це він був удостоєний особливої близькості до Господа. Апостол Павло з народження носив ім'я Савел, що означає «випроханий, вимолений». І лише через деякий час, після навернення до Христа, став називатися Павлом. Павло був найактивнішим і найрезультативнішим проповідником та будівничим Христової церкви, а також видатним теологом і апологетом християнства. Ці небесні покровителі, апостоли, особо престояту престола Божія,
і особо моляться, заступають за тих людей, які знаходяться в храмі, які їх поважають. Ну, навіть в такому взаємовідношенні людському, коли ми хорошо відносимося до когось, то це відношення повертається нам у два рази більше. Так же само і до святих, до котрих ми особо поважаємо, до котрих ми звертаємося, вони особо захищають людей перед престолом Божим. Обидва вони і апостол Петро, а особливо апостол Павло, багато попрацювали в поширенні Христової віри. І тому справедливо відзначаються разом у числі стовпів Церкви Христової і первоверховними апостолами. Такі події підсумували 12 липня. Це був останній сюжет на сьогодні. У завтрашньому випуску програми «Час» ви побачите таке. «Квіти Карпат» – міжнародний конкурс танцю. Архітектура без керівника – робота ліквідаційної комісії. Такими були головні новини цього дня. Дякую вам за увагу і за те, що були з нами. Бережіть себе. На все добре!